Моє шанування. Вітаю усіх, хто з нами сьогодні у темі дня. Для вас працюватиму я, Лариса Андрійчук. І говорити будемо сьогодні про COVID-19. 13 квітня спеціальне відділення для лікування хворих на цю інфекційну хворобу обласної клінічної лікарні прийняло перших пацієнтів. Нагадаємо, що саме цей медзаклад, обласна клінічна лікарня, був визначений як опорний у лікуванні і надання допомоги хворим на COVID-19 в області. Це відбулося ще 18 березня. Таке рішення прийняли на нараді за участю народного депутата Ігоря Палиці. Про це можна почитати на сайті Волинської обласної ради. Тож, спецтерапевтичне відділення у корпусі лікарні в селі Боголюби Луцького району на сьогодні спеціально обладнане для роботи з інфекційними пацієнтами. Воно приймає найважчих на сьогодні пацієнтів. Як працює це відділення? Його називають також інфекційним госпіталем. Чи вистачає ресурсів, ліків, персоналу? Про усе це запитуємо у медичного директора з лікувальної роботи обласної клінічної лікарні та роботи інфекційного госпіталю Миколи Кіндратовича Юрка. Вітаю вас, Микола Кіндратовичу, в ефірі телеканалу «Я Волинь». Моє шанування. Розпочну нашу розмову із статистики за сьогоднішній день. Статистика захворюваності на COVID-19 – це 921 випадок за вчора, згідно з даними Центру громадського здоров'я України. І це рекорд на сьогодні. Рекорд 17 червня – це 829 підтверджених випадків хвороби. Загалом в Україні вже підтверджено 34 984 випадки COVID-19, майже 35 тисяч. Попередні цифри – це 16 червня – 666 хворих, 15 червня – 656. Трошки про Волинь. За 18 червня, за вчорашній день, підтверджено 63 нових випадки хвороби. Із них 23 у Луцьку, повідомляє обласний лабораторний центр МОЗ. Загалом на Волині кількість виявлених випадків становить 1673 випадки. Микола Кіндратовичу, я попрошу вас прокоментувати цю статистику. Що ви думаєте з приводу такої кількості хворих? Чи це багато? І чому почала зростати захворюваність саме зараз? Розумієте, люба статистика, це треба її порівнювати. У нас статистика йде фактично перша, з нуля, тому є зростання, є зростання. Але це питання не скільки в статистиці, питання в тому, як поширюється інфекція. І коли було прийнято рішення про відкриття, я би вам трошки поправив, інфекційного госпіталя на базі Волинської обласної клінічної лікарні, корпус в селі Тарасово, це рішення було дуже актуальним і, як бачимо, дуже правильним. Це не є, там декілька відділень, це не є спецтерапевтичне відділення. Це на даному етапі там функціонує реанімаційне інфекційне відділення, там функціонує інфекційне відділення номер 1, інфекційне відділення номер 2, також приймальне відділення, куди поступають і звідки виписуються хворі. Тому ці відділення приймають дійсно не тільки з патологією COVID, а й з супутніми захворюваннями. Це, в першу чергу, і цереброваскулярна патологія, це йде ендокринна патологія, онкологія, гематологія. Ми провели за період цей, ми провели декілька операцій, субдуральна гематома, позаматкова вагітність. Також до нас поступають хворі із сечокам'яною хворобою і різними супутніми захворюваннями, які в інших лікувальних закладах в силу наявності COVID-19 пролікувати і прооперувати нема змоги, тому що ці заклади тоді відповідно треба буде закривати на карантин. Тому ми працюємо в таких, ну, з хворими, які потребують дійсно дуже мають складну патологію. Крім медикаментозного лікування, лікарня забезпечення і киснем. Основний багато, половина фактично пацієнтів наших, вони є киснезалежними.
Тому у свій час, коли відкривали госпіталь, було зроблено реконструкцію і проведений новий киснепровід. І один поверх інфекційного відділення номер один було забезпечено киснем фактично до кожного пацієнта. Біля кожній палаті до ліжка проведена киснева точка, що дає змогу людей не переводити в інші відділення, не переводити, а на місці надавати кисневу терапію. Всі вони йдуть на великих потоках кисню. Це і 10, і 15, і 17 літрів кисню за хвилину. Микола Кіндратовичу, на сьогодні яка ситуація в інфекційному госпіталі? Скільки пацієнтів? Чи зростає їх кількість? Бачите, ситуація вона приблизно стабільна, кількість пацієнтів вона коливається, тому що і виписуються пацієнти, і поступають. Такого різкого зростання непомітно. На даний момент близько 50 пацієнтів лежить. Є незначне, я би сказав, зростання порівняно з минулим тижнем, це на 5 чи 7 пацієнтів. Тому нема такої поки критичної ситуації. Всі пацієнти під наглядом. Всім пацієнтам вистачає як медикаментозного, так і кисневого забезпечення, також засоби індивідуального захисту. В принципі, зараз все це в достатній кількості є. Наскільки місць розрахований інфекційний госпіталь? При формуванні інфекційного госпіталя було закладено при максимальній, будемо казати, розповсюдженню даної інфекції до 180 ліжок ми можемо забезпечити функціонування госпіталю. Але, бачите, ми не дійшли до таких, слава Богу, цифр. І це, знову ж таки, говорить про те, що хоч і йдуть якісь антирекорди в Україні і в нас на Волині, але це поки, я думаю, ситуація, яка контрольована і поки справляємося. Скажіть, будь ласка, які препарати на сьогодні застосовуються в лікуванні COVID-19 в інфекційному госпіталі? І чи забезпечені пацієнти усіма необхідними медикаментами на 100%? Чи все-таки, можливо, щось доводиться купувати за власний кошт? Ми лікуємо COVID-19 згідно протоколів, затверджених Міністерством охорони здоров'я. І в принципі, на даному етапі всі пацієнти забезпечені необхідними препаратами. Ніхто з пацієнтів нічого не купляє. Це стосується всіх моментів перебування в стаціонарі. Скільки пацієнтів на сьогодні перебувають на штучній вентиляції легень? Коли Центр громадського здоров'я, наприклад, Міністерство, дає свою статистику, то щодня вказується стільки-то пацієнтів на штучній вентиляції легень. Наскільки я розумію, це люди у вкрай важкому стані. На даному етапі на сьогодні перебувають троє пацієнтів на штучній вентиляції легень. Вчора перебувало двоє. Завтра може перебувати один, або зовсім не можуть перебувати на штучній вентиляції легень. Це процес такий, він динамічний, я би сказав. З яких районів до вас потрапляють пацієнти? Чи це лише жителі міста Луцька? Чи до вас привозять із районів пацієнтів із важкою супутньою патологією, з важким перебігом хвороби? Фактично з усіх районів у нас вже є пацієнти. Це і Ратне, і Камінь-Каширськ, і Любішів, і Горохів, і Рожище, і місто Луцьк, і Луцький район. Фактично всі райони, Манявичі. Ви ж бачите статистику, періодично у всіх районах є спалахи такого локального типу цієї хвороби. І тому частина пацієнтів потребує допомоги в стінах нашого закладу. Як доправляються ці пацієнти? Хто цим займається? Виключно швидка допомога. У них виділений спеціальний транспорт. Відповідно, працівники, які обслуговують цей транспорт, вони мають засоби індивідуального захисту. Вони доставляють пацієнтів до нас на приймальне відділення
пацієнтів приймають в приймальному відділенні. Працівники швидкої допомоги у нас відповідно можуть роздягнутися. Ми обробляємо санітарний транспорт, обробляємо працівників і відпускаємо. Пацієнта забираємо і відправляємо відповідне відділення, яке по профілю. Микола Кіндратовичу, більше 5 тисяч медиків в Україні вже були інфіковані на сьогодні коронавірусом SARS-CoV-2. Також це окремим пунктом іде у статистиці Міністерства охорони здоров'я і Центру громадського здоров'я України. Чи є хворі, були хворі серед персоналу інфекційного госпіталю обласної клінічної лікарні? Ні. Серед персоналу інфекційного госпіталю за більше 2 місяці роботи ні одного випадку інфікування не було. Микола Кіндратовичу, з чим це пов'язано? Скажіть, будь ласка, це, ну, я думаю, можна назвати успіхом. Це пов'язано із дотриманням всіх вимог противоепідеміологічних, санітарних вимог і контроль з боку управління лікарні. І відповідне відношення самого персоналу, розуміння тої роботи, тої небезпеки, яка може бути. Скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу того, чи потрібно загалом населенню носити засоби індивідуального захисту, зокрема маски? Все починається з маленького, все починається з простого. Так само свій захист, це маска, це все-таки захист. Багато є там речей, багато думок, треба, не треба, захищає, не захищає. У всьому світі захищає, в нас щось не захищає. І в нас захищає, почнемо кожен сам себе. Прості речі, мити руки, дотримуватись гігієни особистої, носити маску. От і все. Я рахую ті рекомендації, які нам дають МОЗ, дає санепідемслужба, їх треба дотримуватися. Дякую за вашу відповідь. Скажіть, Миколо Кіндратовичу, хочу далі поговорити власне про перебіг цієї хвороби і все-таки люди, які так безпосередньо працюють з цією інфекцією. На сьогодні COVID-19 віднесений до особливо небезпечних інфекцій. Чи можете ви сказати, що це справді так є? Тобто перебіг буває різний від легкого до дуже важкого. Як ставитись до цього населенню, загалом людям? Ставитись так, що ця хвороба, вона призводить до, може, до смерті. І ця хвороба небезпечна в тому, що люди помирають. І так само є перебіг дійсно легкий, безсимптомний, є середньої важкості, є важкий перебіг. Нема в цьому щось нового. Але оскільки ця хвороба може привести до летального випадку, тому до цього треба ставитись серйозно. І перебіг набагато, мабуть, залежить від коли людина звернулася, коли звернула нас на увагу на перебіг хвороби, як до цього поставились оточуючі її. Також, мабуть, залежить від її імунної системи. Все це йде комплексно, так не можна розділити. І перебіг хвороби теж від цього залежить. Тому на даному етапі до нас попадають, на жаль, хворі, які мають важкий перебіг хвороби. І ще враховуючи супутні захворювання. Тому ми тільки маємо таку змогу і допомагаємо людям із важким перебігом хвороби. Як перебігає хвороба, яке лікування пацієнтів можливе на сьогодні з рахуванням досвіду і знань, які доступні? На продовження теми дня розповідає лікар-пульмонолог Олег Яковенко. Грамотне повинно бути ведення пацієнтів в контексті супутніх патологій. Лікування, відповідно, повинно бути побудовано, скажімо так, з урахуванням тих синдромів, які виникають. Є у пацієнта, у нас пацієнтка лежить
яка має коронавірусну інфекцію, але має нестабільну стенокардію. Пацієнт, і пацієнта ми лікуємо вже згідно протоколу не коронавірусної інфекції, а згідно протоколу ішемічної хвороби серця. Є пацієнт, який має тромбоемболії легеневої артерії. Ми цього пацієнта ведемо згідно протоколу лікування тромбоемболії легеневої артерії. Тому все персоніфіковано. Чим старша людина, тим більше людина має супутніх захворювань. Чим старша людина, тим більше ризиків. Ризиків не лише мати важкий перебіг захворювання, а й погіршення або загострення хронічних захворювань у пацієнта, кількість яких з віком збільшується. Ми своїх пацієнтів виходжуємо, так порівняти, як дітей. На фоні загального нездужання респіраторні симптоми, другі – це кишкові розлади, третє – це втрата нюху, смаку. Ну, або з нюху, смаку. Буває так, що пацієнт лише втрачає нюх або втрачає смак. Продовжуємо тему дня. Сьогодні ми говоримо про роботу інфекційного госпіталю обласної клінічної лікарні, де лікують пацієнтів із COVID-19. Про симптоми і лікування розповів лікар-пульмонолог Олег Яковенко. А ми далі продовжуємо спілкуватись із Миколою Юрком. Микола Юрко – медичний директор з лікувальної роботи обласної клінічної лікарні, а також він відповідає за роботу інфекційного госпіталю. Микола Кіндратович, хочу запитати, як обирали персонал, який працює на сьогодні в інфекційному госпіталі, чи цих людей призначали, можливо, за суміжним фахом, або ж це люди, які виявили бажання працювати в епіцентрі інфекції самі? В першу чергу це була добровільна згода працівників лікарні. Основна маса – це ті, що працювали в даному корпусі, в Тарасово, ще до початку епідемії, до початку створення інфекційного госпіталю. Також були залучені спеціалісти із корпусу на Грушевського. Це спеціалісти, це лікарі різних спеціальностей, це медсестри, це також молодший медичний персонал. Всі вони дали згоду. І, в принципі, ніяких таких питань не було. Хоча спочатку це все зрозуміло, були певні такі побоювання, певне, це все було перший раз, дехто хвилювання, можна це назвати, може, і страх, це все було. Скажіть, як працює персонал? Працюють вахтовим методом або ж звичайними змінами? По скільки годин працюють у червоній зоні з інфікованими? Ну, згідно графіку, складається графік, і люди працюють. Працюють, заступають на зміну по 12 годин і перебувають в червоній, так званій, грязній зоні не більше 4 годин. Коли робиться обхід, коли робиться призначення, коли йде догляд за пацієнтами, це не більше 4 годин. Потім відпочивають і так міняється. Чи отримає медперсонал обіцяні державою доплати за роботу із пацієнтами, хворими на COVID-19? Однозначно так. Отримали. Отримали за квітень, отримали за травень. Скажіть, чи є це мотивацією для людей працювати в такій небезпечній ситуації? Я думаю, що так. Зрозуміло, що це є все-таки якась оцінка того ризику, тих своїх бажання працювати, бажання допомогти. Ніхто не діяв по принципу «моя хата з краю». Всі діяли по принципу «а хто, як не ми». Дякую. Хочеться ще запитати, власне, про нинішній протокол лікування коронавірусної хвороби COVID-19, адже було прийнято протокол Міністерством охорони здоров'я надання медичної допомоги для лікування коронавірусної хвороби COVID-19. Чи послуговуються лікарі цим протоколом, що він передбачає? Зокрема, я переглянула цей протокол і побачила в ньому, власне,
власне, протималярійний препарат гідроксихлорохін, який днями управління з контролю за продуктами і ліками США виключило зі списку ліків, які допускаються у лікуванні хворих на COVID-19. От хочеться запитати, чи використовували лікарі цей препарат? Даний препарат ми не використовували, але всі рекомендації згідно протоколів, які нам надають Міністерство охорони здоров'я, ми їх виконуємо. Відповідно, були закуплені перед тим, ми ж не робимо так, закупляються препарати, які трошки раніше, ніж останній протокол прийшов. Тому ми використовуємо те, що в нас закуплено, те, що в нас передбачено нашим законодавством. Зрозуміло. І ще інформація щодо одного препарату також нещодавно з'явилася в мережі інтернет. Зокрема, інформація про те, що ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, вітає результати дослідження препарату дексаметазон проти COVID-19, які провели у Великобританії. Глава організації називає їх проривом. Про це 17 червня повідомляє, зокрема, інформагенція Deutsche Welle. Ваша думка з цього приводу і чи був досвід застосування цього препарату? Препарат дексаметазон у нас давно застосовується. Він застосовувався і до COVID-19, і застосовувався під час лікування хворих на COVID-19. І дуже добре, що це отримало таку оцінку на світовому, будемо казати, рівні, на європейському рівні. Тому наші зусилля були немарними. Препарат дексаметазон у нас застосовується і буде застосовуватися. Тобто, на вашу думку, так, із вашого досвіду, має він ефективність, так, цей препарат? Безперечно, має ефективність. Наскільки воно буде, потім, мабуть, все-таки буде якийсь зроблений аналіз, буде більш детальніше вивчена його дія щодо COVID-19, тоді буде і більші такі детальніші роз'яснення. На даному етапі підтверджено, що він допомагає в боротьбі з COVID-19, ну і це вже добре. А те, що ми його застосовували до цього і зараз застосовуємо, це теж говорить про те, що ми не ждемо таких от речей, а це підтверджує те, що ми працюємо і працюємо правильно. Микола Кіндратович, у нас залишається декілька хвилин. Останнє запитання стосовно COVID. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо епідемія в області розвиватиметься такими ж темпами, от як є на сьогодні, чи достатньо буде ресурсів усіх, які використовуються для подолання цієї хвороби, зокрема, і засобів індивідуального захисту, медпрепаратів, ліжкомісць, апаратів ШВЛ, кисневих станцій? На даному етапі я можу сказати, не кривлячи душою, ми забезпечені повністю. Ми забезпечені і засобами індивідуального захисту, ми забезпечені киснем, ми забезпечені медикаментозними препаратами. Тому ми готові працювати, і я думаю, що все буде добре. Не такий той страшний, як його малюють. Що би ви хотіли з цього приводу сказати людям, як ставитись до тієї ситуації, що склалася? Перш за все, дуже серйозно ставитись до ситуації, яка є. Не треба уникати всяких дрібниць. З дрібниць складається велике, тому я би всіх хотів побажати всім здоров'я, всім радості і бути обережними. Все-таки ці рекомендації, які нам надсилаються із Всесвітньої організації охорони здоров'я, з Міністерства охорони здоров'я, вони вироблені не сьогодні, вони вироблені раніше, і вони все-таки направлені на, перш за все, для нашої безпеки. Тому ще раз хочу всім побажати здоров'я, витримки, розуміння тої ситуації, яка є. Не робити цього такого, знаєте, махнув рукою і пішов. Все це, мов, єрунда. Микола Кіндратовичу, з вами спілкуємось напередодні Дня медичного працівника. 21 червня – професійне свято ваше і усіх, хто присвятив своє життя медицині. Ми вітаємо вас і вітаємо також усіх медиків. Бажаємо мужності і витримки, бажаємо
отримувати гідну оплату за свою нелегку, непросту працю. І ви маєте можливість також наприкінці нашої передачі сьогоднішньої, нашої розмови, привітати своїх колег, усіх медпрацівників. Да, так, в першу чергу це працівники обласної клінічної лікарні, працівники інфекційного госпіталя, за їх витривалість, за їх, я би не побоявся слова сказати, мужність, яка проявилась в даній ситуації. Це теж свого роду такий був тест випробування всіх наших сил моральних, етичних, медичних, але всі, слава Богу, справились. Я всім хочу побажати здоров'я, я всім хочу побажати витримки. І надіюсь, що та робота, всі ці зусилля всього колективу обласної клінічної лікарні, вони дадуть свої результати. Також хочу побажати всій медичній спільноті нашої Волині. Медичне свято – це свято всіх, всі колись і якось дотикаються до медицини, тому не тільки медичній спільноті, а всім волинянам побажати здоров'я, побажати миру, радості, всього найкращого. Дякую, Микола Кіндратовичу. Дякую вам за важливу, цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні про лікування COVID-19 в обласній клінічній лікарні ми спілкувалися із медичним директором з лікувальної роботи цього медзакладу Миколою Юрком. До побачення, до зустрічі в ефірі телеканалу UA Волинь. Будьте здорові і на все добре.